готовність області до боротьби з коронавірусом обговорили на брифінгу. Наслідки негоди на понад 15 мільйонів гривень. Добрий день, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. На Миколаївщині не зареєстровано жодного випадку захворювання коронавірусом. Про це розповіла заступниця начальника управління охорони здоров'я Оксана Черненко під час брифінгу в Миколаївській облдержадміністрації. Говорили про готовність до боротьби з коронавірусом. На сьогоднішній день в області не зареєстровано випадку. Підозрілих також немає. Алгоритми в нас відпрацьовані є. Ми також визначили бригади екстреної допомоги, які зможуть у разі виклику надавати екстрену медичну допомогу і госпіталізувати пацієнтів до обласного центру лікування інфекційних хвороб. В свою чергу, керівник лабораторного центру Олександр Ігнатенко говорить, на сьогоднішній день місцеві фахівці не діагностують коронавірус. У разі виявлення вірусу хворого поміщають в спеціальний бокс, а аналізи направляються на дослідження в референс-лабораторію до Києва. На сьогоднішній день алгоритм побудований так, що на нашому рівні ми не діагностуємо коронавірус. Ми діагностуємо будь-яке вірусне захворювання. Якщо діагноз не підпадає, клінічна картина не підпадає з тим, що ми бачимо вірусологічно, ми цей матеріал направляємо до референс-лабораторії центральної центру громадського здоров'я, яка на сьогоднішній день забезпечена саме цими діагностичними середовищами під цей коронавірус. Виконуюча обов'язки головного лікаря Миколаївського обласного центру інфекційних захворювань Світлана Федорова говорить, лікарня в разі необхідності готова прийняти хворих на коронавірусну інфекцію. На теперішній час ми укомплектовані. Костюми спецодягу – це одноразове використання, це захисні окуляри, це засоби, в яких навіть сертифіковані вони, як засоби вірусоцидної активності, навіть коронавірус прописаний, в них вже вони діють. І на сьогодні вистачає респіратори, захисні маски та щитки, і все таке інше. На сьогодні нам вистачає, ми працюємо в штатному режимі, і зазначу, що навіть у відділеннях є і багаторазове використання костюму, які підписані, все згідно, як положено там працювати. Аби уникнути захворювання, лікарі радять часто мити руки або обробляти дезінфікуючими засобами. Під час кашлю та чхання прикривати рот і ніс паперовою хустинкою. Уникати тісного контакту з усіма, хто має гарячку та кашель. Якщо маєте підвищену температуру тіла, кашель, задишку, зверніться до лікаря та повідомте йому попередню історію подорожей. Не споживайте сирих чи недостатньо термічно оброблених продуктів тваринного походження. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Негоду, яка вирувала 24 лютого, комісія з техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій міста Миколаєва визнала надзвичайною ситуацією локального типу. В міськраді підраховують збитки. У місті зруйновано 76 дахів, повалено майже 500 дерев. Інфраструктурні об'єкти ремонтуватимуть за гроші з міськради та коштом підрядників. Понад 15 мільйонів гривень, сказав сьогодні під час брифінгу Олександр Сінкевич. Відшкодувати збитки за пошкодження власного майна, наприклад, авто. Далі у сюжеті. Мар'яна Латій каже, в день негоди припаркувала своє авто на подвір'ї без побоювань, що на нього впаде дерево чи гілка. Однак побило машину обламками даху, який здійняло з-під станції. Жінка каже, автомобіль застрахований лише на випадок ДТП. Пошкодження від негоди страхова компанія не компенсує. Це сталося 24 лютого в Корабельному районі. Жінка викликала поліцію, прочекала півтори години. Патрулі були зайняті на інших викликах, говорить Мар'яна. Зафіксувала все на відео та поїхала в райвідділ. У нас прийняли заяву, описали пошкодження, провели експертизу, засняли всі пошкодження. Наскільки я знаю, це підстанція Обленерго. Так, я збираюся подавати позов на відшкодування пошкоджень. Ми наразі спілкуємося з адвокатом. Я маю зібрати всі документи, і потім ми будемо вирішувати, що ми можемо в цій ситуації робити.
Керівник інформаційної служби «Миколаєвобленерго» Володимир Пронін телефоном сказав, інформація про пошкодження підстанції не надходила. Зараз Мар'яна сісти за кермо може лише через пасажирське сидіння. Немає ручки, бокового дзеркала, розбиті фари, подряпини по всьому авто. Та окрім дахів, 24 лютого стихія валила й дерева. Олександр Сінкєвич каже, в Миколаєві впало 454 дерева, найбільше в Корабельному районі – 182. Багато дерев, які впали, вони не були аварійними або не були некранованими. Це стихійне лихо. Тобто до мене звертаються люди, куди звертатися, якщо їм впала гілка на машину. Це цей вітер, цей ураган, який в нас відбувся, шторм, він прийнятий надзвичайною ситуацією локального типу. Як захистити себе в такій ситуації та відшкодувати пошкодження майна, розповідає юрист Дмитро Слободянюк. Якщо дерево впало, автівка не застрахована, слід розуміти, на якій це території сталося і на балансі якої юридичної особи перебуває дана територія і конкретно дане дерево. Тобто, хто повинен слідкувати за благоустроєм даної території, підрізати дерева, слідкувати за їх аварійним станом, чи перебувають вони в такому чи ні. Якщо це з'ясувати неможливо, слід звернутися до виконавчого органу, звернутися спочатку з заявою до нього щодо розгляду цього питання. Якщо в такий спосіб питання вирішити не вдалося, слід звернутися до суду для розгляду цієї справи в судовому порядку. І вже після, якщо суд буде на стороні потерпілої сторони, то слід вже отримати виконавчий лист і звертатися до виконавчої служби безпосередньо до процедури примусового стягнення фактично нанесеної шкоди. Речник патрульної поліції Віталій Душко говорить, наслідки стихійного лиха не оформлюються як ДТП, але рушати з місця пригоди не треба. Алгоритм дії патрульної поліції під час виклику про пошкодження майна, таки патрульні прибувають на місце, оглядають місце події і викликають слідчо-оперативну групу задля встановлення всіх обставин. Слідчі документують цю справу. Слідчо-оперативна група збирає всі матеріали, потім особа, яка постраждала, може подати позов до суду на власника того майна. Загалом вартість ліквідації наслідків негоди, що вирувала 24 лютого, складе понад 15 мільйонів гривень. Зокрема, у Миколаєві зруйновано 76 дахів. Точну суму збитків оприлюднять згодом, говорить міський голова Олександр Сінкєвич. Надалі ці кошти будуть обраховані, будуть зроблені дефектні акти, будуть зроблені кошториси, і ці кошти будуть використовуватися в оперативному режимі без проведення додаткових процедур закупівель. Конкретно будуть проводити УКС, а також технагляд УКСу, правильне використання коштів. Всі дахи в нас візуально, фотографічно зафіксовані. Найбільша проблема, яка може у нас сьогодні виникнути, це дощ, який планується завтра у другій половині дня. І ці дахи, які розкриті, в нас сьогодні стоїть задача номер один – максимально закрити їх гідробар'єрами, аби не затекли мережі і так далі. Тому попередньо це десь 15 мільйонів гривень. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. В міській раді презентували поштову марку «Місто на хвилі» з символікою Миколаєва. На марці зображені вітрила та хвилі, вік Миколаєва та напис «Місто на хвилі». Таких марок наразі 420. Замовлення виконувала Миколаївська дирекція акціонерного товариства «Укрпошта». Друкували їх у Львові. 15 листів по 28 поштових марок на кожному. Та ці поштові марки були погашені спеціальним штемпелем, який називається «Миколаївщина вітрила України». Це штемпель наш поштовий, який ми розробили спеціально до спецпогашення. Це офіційні марки, це платіжний засіб, їх можна наклеювати на конверт, використовувати в повсякденному житті. Замовник послуг – Миколаївська міська рада. Я думаю, що будь-який логотип, візуальне зображення, яке асоційоване з містом, зможе якось закріпити на рівні наших людей, які отримують ці листи, або людей, які відправляють асоціацію, що Миколаїв – це місто на хвилі, місто вітрил і місто кораблебудівельників. Висота марки – 4 сантиметри, ширина – 3. Ідея її створення належить начальнику управління комунального майна Миколаєва Мкрчану. Про вартість виконаних робіт не говорить, лише зазначає, що вартість однієї такої марки – близько 10 гривень.
Це наявні кошти. Це такі експериментальні. І ми це спробували. Якщо це буде цікаво, ми будемо продовжувати в рамках нашого управління. Якщо буде це цікаво нашим колегам, вони теж зможуть замовляти. Є готовий макет і усі зможуть користуватись ними. Марки призначені для ділового листування співробітників міськради. Проте у майбутньому їх планують виготовити для загального користування миколаївців. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це всі новини. Більше інформації дізнавайтесь о 19:00. Побачимось.